Отримавши дані про вогневий рубіж, протитанковий підрозділ морських піхотинців висунувся на задану позицію і розпочав підготовку до виконання поставленого завдання. Біля мене прийом. У такий спосіб морські піхотинці підтримали загальновійськові підрозділи, відпрацювавши відповідні вогневі завдання, а саме здійснили стрільби з закритих вогневих позицій та прямою наводкою. За результатами навчань підрозділ виконав поставлені йому завдання, уразивши всі цілі, визначені командуванням. Особовий склад батареї підвищив свій рівень навичок у володінні озброєнням та військовою технікою підрозділу. Вкотре морські піхотинці продемонстрували відмінне володіння вміннями і навичками, котрі допоможуть впоратися з будь-якими завданнями у трьох стихіях.